Це моя бойова каска, яку я отримав поранення кульове. Прошиту наскрізь ворожими кулями військову каску Ігор Миколаєвич береже як реліквію. Як були наступ на нас, повернув голову я і дві кулі 7,62 попали мені. Поранення є, в голові там зашивали, але так критично нічого немає. Пролежав в госпіталі в Харкові і повернувся назад в свій. Під ворожий обстріл прикордонник потрапив цього літа на Луганщині. Ми тримали Райгородка, Ковалівка, ну це напрямок Сватова. Орки, ну буквально за нам були десь метрів 15-20, повзли вони по соняшнику і потім вже вставали і вже стріляли. Ну ми відчість дали, відбили їх. Пан Ігор у прикордонній службі від початку війни. Коли у 14-му Росія вторглася на український Донбас, менеджер з Костополя став на захист України. Нині охороняє кордон з Білоруссю. Два сини Ігоря Миколаєвича теж прикордонники. Кожен, як казати, куточок нашого краю тримаємо, боронимо, охороняємо. Так залетіло і пішло чуть-чуть повище покластися. А тут тіло... плече надробило кісточку і вийшло в біг в плече. З подарунком від окупантів з ротації повернувся і Микита. У нозі прикордонника досі уламок від ворожого снаряда. Ну, танк по нам відпрацював. Мені, ну, не ми, а я його побачив приціл. Він був кілометр 400, як зараз пам'ятаю. Військовий бачу, він спереду йшов, йому в дві ноги залетіло, а мені в плече, в броню. Микиті лише 22, він з Житомира. Коли почалася велика війна, хлопець навчався на фахівця радіоелектронної боротьби, був мобілізований у прикордонну службу. А влітку цьогоріч тримав оборону на Луганщині, де дістав поранення. Від операції, каже, відмовився, щоб швидше повернутися до побратимів. В нозі осколок остався в косточці. Щоб виймати, це там 6 місяців реабілітації, ставиться апарат Елізарова. Ну, косточка ламається, достається все. І, ну, воно не заважає, нічого не болить, дай слава Богу. Зараз Микита служить на Рівненщині. Його позиції попід білоруським кордоном у складі мобільної вогневої групи прикриває небо над Поліссям. Знищення повітряних цілей ворога, тобто БПЛА, можливих якихось літаків, якщо на нашу територію залітають, перенесні ракетні зенітні комплекси. Зброя, автомат, якщо це там повітряна ціль, яка низько летить. За швидкість мобільної групи відповідає Олександр. Він водій маневреного пікапа. Поліськими непроїзними шляхами доставить побратимів будь-куди. Це заболочені місця, це лісисті місця, це місця можуть бути до річкових під'їздів, піщаних, ну, будь-які під'їзди. Поліська структура місцевості, вона дуже... і торф'яна, і болотиста, і глиниста. Вся ділянка знаходиться під мінуванням. А це вже Олександр їде шляхами на сході країни. На бойовому кразі долає суцільне болото, щоб доставити на нульові позиції озброєння та побратимів. На цій же машині вивозив і поранених, найчастіше з-під обстрілів. Коли загрузив особовий склад, погрузили цю машину, почали рух, злетів дрон і почав, ну, коригування по нашій, ну, місцевості. Чітко було там чути, коли вже танк вийшов, ну, на позицію. Добре, що не в саму машину, а під саму машину попали. Просто чудом нам вдалося всім вижити і виїхати. Олександра тричі контузило, але він добув до кінця ротації без ушпиталення. Каже, не міг підвести побратимів. Вони завжди говорили, коли ми вирушали, що Саш, ти нас довезеш, ти нас, Саш, забереш. І це більше мене так, можна сказати, підбодрювало, що є стимул любими шляхами, любими методами довести людей і забрати їх цілілими. Олександр з прикордонного села під Білоруссю. Служив 15 років прикордонником, потім звільнився, а коли почалася велика війна, знову повернувся на службу. Він, як і його побратими, Ігор та Микита, точно знають, за що воюють. Треба знищити, вибити і не допустити. Найбільша мрія
дійти до кордонів. Ми будемо стояти до достатнього подиху. Під білоруського кордону з вірою у перемогу та вдячністю усім захисникам і захисницям України Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.